Продовжуємо підтримувати армію наших захисників і захисниць. Звернувся до українців народний депутат Юрій Шаповалов. Придбали для наших військових формувань будівельні матеріали, бензопили, запчастини та автомобільні акумулятори. Все це буде корисним для спорудження оборонних об'єктів та захисних споруд, а також забезпечуватиме справний технічний стан автомобільної техніки. Також додатково направили більше ста тонн пального для потреб оборони Харкова і евакуації переселенців, адже сьогодні основні завдання протистояти ворог. І врятувати наших співгромадян, які знаходяться у зоні обстрілів. Допомагаємо також і продуктами харчування. Закуповуємо побутову техніку центрам для переселенців. Повідомив Юрій Шаповалов. Тримаємо стрій! Слава Україні! Підсумував своє звернення народний депутат. Дарія Якимець Олександра Демиденко. Кременчуцькі новини.